Добрий день, мої любі та допитливі слухачі! Неймовірно рада бачити вас у своєму затишному аудіопросторі. Ну що, влаштовуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, бо сьогодні у нас дуже душевна тема. Ми поговоримо про те, як і де можна проводити літо в Україні. І я ділитимуся суто своїми пригодами. Знаєте, кожна людина має свій унікальний, особливий, особистий спогад про дитинство, який гріє душу все життя. Для мене літо – це завжди подорожі та плавання. Моє дитинство минуло у місті Запоріжжя, яке річка Дніпро ділить просто на дві рівні частини. Влітку ми стабільно ходили на міські пляжі. Але справжньою казкою було саме Азовське море, а точніше місто Бердянськ. Ми мандрували туди щороку. Ох, як я чекала цих поїздок! Пам'ятаю, коли мені було років 7, на морі почалися шалені хвилі. Якщо чесно, коли на воді був суцільний штиль, тобто абсолютно тиха, спокійна погода, коли немає жодної хвилі і вода наче скло, нам з батьками було геть нудно. Нам хотілося стрибати і пірнати. І ось одного разу я побачила, що йде справжня водяна гора – велика хвиля. Я вирішила швиденько втекти на сушу, щоб бути у безпеці, тобто вчасно вибігти на сухий берег, щоб мене не накрило водою. А мама з бабусею залишилися в морі. Хвиля накрила їх з головою. Бабуся винирнула, не побачила мене поруч і страшенно злякалася. А мама помітила мене на березі і так сильно сміялася, що навіть не могла нічого пояснити. Бабуся тоді, мабуть, ціною своїх нервів, переживаючи неймовірний стрес і страх заради мене, подарувала мені цей незабутній спогад на все життя. Коли я стала підліткою, їздити з батьками в ті самі місця стало неприкольно. Мені хотілося свободи, тому я з радістю поїхала в Крим у літній табір у Євпаторії. Мене тоді вразила тамтешня вода. Розумієте, в Бердянську море мілке. І там часто підіймається з дна муляка замість води, тобто каламутна брудна суміш піску та землі, через яку нічого не видно. А в Чорному морі вода була прозора, наче кришталь. Це був мій перший раз, коли я розплющила очі під водою і побачила дивовижний морський світ. У дорослому віці ми з моїм майбутнім чоловіком відкрили для себе Одесу. Це були часи романтики та порожніх кишень. Ми були молоді, заробляли мало, тому поселилися в жахливому старому будиночку. Але ми вирішили взагалі не заморочуватися, не думати про побутові проблеми чи дискомфорт, а жити легко і просто. Ми купували дешеві напої, сиділи на березі, дивилися на море і вчилися просто насолоджуватися життям, отримувати величезне задоволення від кожної миті нашої юності. Зараз я живу в Тернополі. Це зовсім інші краї. Чудове місто на заході країни, де люди замість моря влітку масово їдуть у Карпати, у гори. Але попри те, що я любила літній відпочинок в дитинстві, я не дуже морська чи гірська людина. Навіть коли ми буваємо за кордоном, я можу зайти у воду лише раз, просто щоб відмітитися в морі. Зайти суто символічно для галочки і відразу вийти назад на шезлонг. Проте останні роки я шалено хочу повернутися саме в наш український Бердянськ. Розкажіть, будь ласка, про свої літні пригоди. Чи є у вас якийсь кумедний дитячий спогад із літнього відпочинку, який ви досі згадуєте зі сміхом? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть свої найтепліші спогади, слухайте українське і будьте щасливі! Цьомаю, обіймаю вас і кажу до зустрічі в нових випусках. Па-па!